Друзі, ви мене нещодавно запитали, яка країна найбільше вразила мене як економіста. Я задумався, тому що насправді я по роботі був, ну, мабуть, в країнах в 35 як мінімум, причому десь працював по якихось проєктах, десь консультував, десь викладав, десь навчався, десь стажувався. Ну і знаєте, завжди професійний погляд, професійна деформація, да? Тобто дивишся на економіку країни, намагаєшся вивчити її історію, як вони прийшли туди, куди вони прийшли, да? Що в них спрацювало, що не спрацювало, в чому були спільні різні в них стартові умови з тим, що сьогодні є в Україні. Що ми можемо забрати як певні рецепти або якісь механізми, да, тобто постійна голова в цьому напрямі працює, і от аналізуючи різні країни, я думаю, що найбільше вразив мене насправді Сінгапур. І, до речі, нещодавно я записав документальне відео невеличке про економіку Сінгапура, і я поділюся на каналі посиланням, та. Але потім я думаю, неможливо в одному відео висвітлити взагалі всю ту палітру величезну фактів, емоцій, важливих знахідок, інсайтів. Та. Тобто це треба, ну, дійсно робити серію якусь відео про Сінгапур. І сьогодні я хочу без жодної претензії там на повноту, вичерпність і тим більше об'єктивність поділитись своїми враженнями, тим, що мене найбільше, знаєте, зачепило в Сінгапурі, тому що там є чому насправді зачепити, і там є чому нам можна повчитись. Ну, знаєте, найбільше, мабуть, таке відчуття це постійного контрасту, да? Ну, наприклад, контрасту тих стартових умов, які були в Сінгапурі, і того рівня економічного розвитку, на який вони вийшли. Тому що коли вони починали, там в 60-х роках минулого століття, Сінгапур, ну, був, мабуть, що одною з найменш перспективних територій в світі. Да? Чому я так кажу? Тому що острів, да, він стратегічно розташований, але Малайзія виштовхнула його з своєї складової держави, да, тобто і лідер Сінгапуру Лі Кван Ю взагалі плакав на телебаченні з цього приводу, тому що це була справжня катастрофа. Малайзія виштовхує Сінгапур. Британці виводять свої військові бази з Сінгапуру, і він в один день втрачає практично чверть економіки, втрачає безпеку, а поряд Індонезія на 100 мільйонів людей. При цьому Сінгапур не має природних ресурсів. Тобто вони на початку вони навіть купували воду і пісок для того, щоб почати виробляти скло. Тобто, ну, самих базових речей не було. Сам острів, населення було близько мільйона людей. Люди неосвічені, бідні, різних національностей. Ну, не політкоректно так казати, але супер ліниві, між собою ворогували, тому що різне походження, різна релігія, навіть різні мови. Тобто, і оцей острівок, він ще і був таким, ну, наркопритоном за великим рахунком. Да? Він був дуже зручний для наркотрафіку, і тому, ну, от складіть всі ці фактори і скажіть, така країна має шанси взагалі на не то, що на успіх, просто на те, щоб вижити. І ми беремо цей контраст, те, що їм вдалося зробити, тобто вони збудували одну з найзаможніших економік світу. Да? Тобто на душу населення Сінгапур багатше більшості європейських країн, причому лідерів Євросоюзу. Та експорт Сінгапуру налічує сьогодні під 650 мільярдів доларів США. Уявіть собі, експорт України на піку був близько 80 мільярдів. Да? В наш кращі роки ми всього по світу експортували на 80 мільярдів. Сінгапур 638, якщо я не помиляюсь. І сінгапурців сьогодні 5 мільйонів. Да? Був мільйон, коли вони починали своє сходження от в цьому розвитку. Зараз близько 5 мільйонів. Ну, неймовірний контраст. Просто неймовірний. Візьміть, десь з 1965 року по сьогодні, ну, тобто близько 60 років розвитку, який країну змінив до невпізнаваності, зробив одним з найбільш таких надійних гравців на світовій арені в сфері
фінансів банкінгу, дуже потужним виробником, науковим центром, який притягує до себе кращих вчених з усього світу. Що ще дуже цікаво? Ну, на мій погляд, Сінгапур – це жива ілюстрація просто такого спростування лібертаріанської ідеї. Та? Ідеї про відсутність ролі держави, ідеї про невтручання, ідея про те, що будь-яка стратегія, там, державна політика – це погано, що треба просто все пустити самопливом. Сінгапур, я думаю, що, можливо, сама зарегульована економіка в світі. При цьому вона дає колосальний простір для економічної гри. Та? Тобто ці заборони, вони не безсенсовні, вони не ідеологічні, вони дуже прагматичні. Заборони, обмеження, стимули. Насправді Лі Кван Ю дуже багато критикували, тому що він не тільки займався там економічною політикою, безпекою, технологією, розвитком, але навіть питаннями демографії він займався в такий спосіб, що Сінгапур прозвали країною-нянькою. Да? Тобто і Лі Кван Ю навіть встановлював певні правила, які допомагали, скажімо, укладати певні типи союзів, да? Тобто створювати родини чи ні, кому, з яким рівнем освіти. Тобто в жодній західній країні просто неможливо собі уявити, щоб держава втручалась в такі питання, навіть утворення родин. Але в Сінгапурі це спрацювало, і вони отримали колосальний успіх. Оцей нені стейт, унікальна абсолютна модель, але антилібертаріанська, але супер успішна, супер яскрава і супер досконала. Що ще дуже важливо? Що, очевидно, це не якийсь випадковий успіх в сенсі того, що, ну, буває таке, знаєте, що якійсь країні може пощастити, кілька років успішного розвитку, а потім знову на дно. Тут навпаки, тут 60 років висхідного зростання, і насправді дуже мало економічних див в світі тривають так довго, тому що є, от як Японія, да, там 30 років супербурхливого зростання, трішки більше, да, а потім так звані втрачені десятиліття пішли, да. Тобто так в Сінгапурі немає цих втрачених десятиліть, досі триває ця історія економічного успіху, не випадкового, системного, і я думаю, що нам варто його вивчати і брати звідти певні рецепти. Безумовно, копіювати ми не можемо, це неможливо, але використовувати певні механізми, певні паттерни, певні шаблони, певні типи, скажімо, рішень, це було би дуже розумним. Що ще мені кинулось дуже в очі? Що Сінгапур – наочне спростування ще одного міфу, що економічний розвиток базується виключно на демократії, тому що, ну, безумовно, в класичному розумінні цього слова, в західному розумінні цього слова, в Сінгапурі демократії немає. Тобто це автократія. Так, там є вибори, там є електоральні механізми, але ми розуміємо, що Лі Кван Ю був при владі багато десятиліть, та, тобто потім була певна перерва, ну, скажімо, його син був віце-прем'єром, але потім він став прем'єром. І не так давно, насправді, буквально там місяці тому змінилась влада в Сінгапурі, і династія Лі Кван Ю, вони відійшли від влади, і тепер прем'єр-міністр не з родини, але менше з тим країна продовжує функціонувати, те, що називається смузлі, да? Тобто немає ніякої катастрофи, як відбувається, коли диктатор перестає бути при владі, да? Коли він вмирає, коли закінчується його там династія, коли там хтось трапляється в роду не здібний до управління державою, і так далі. Тобто нереально взагалі з точки зору західного світу те, що там відбулося, але це живий приклад. Таке твердження, що обов'язкова демократія для економічного розвитку, воно спростовується досвідом Сінгапуру. Сінгапур – живий підручник меритократії. Да? Тобто меритократія – це влада кращих, це коли найбільш здібні призначаються на найбільш відповідальні посади. Я розумію, що, ну, у нас це звучить як якась там наукова фантастика, де не тільки у нас, так? Але в Сінгапурі це працює багато десятиліть. Я, до речі, в окремих відео з вами поділюся тим, як Лі Кван Ю обирав найбільш здібних людей на посади, як вони вибудовували мотивацію, як вони дивились на їх психологічні профілі, робили психометричне тестування. Тобто, ну, це дійсно, в нашому розумінні, це космічні технології управління, але вони їх застосовували ще там в 60-х, 70-х роках, 80-х роках минулого століття, і вони до сьогодні
дають свої плоди. Це дуже важливо, те, що меритократія – це не просто якась теоретична концепція, да, що було б добре, щоб талановиті, мотивовані, компетентні люди були при владі. Та не просто було б добре, слухайте, це реально. І навіть якщо ти крихітний, корумпований, з наркотиками, острів, без безпеки, з національними релігійними распрями, то це не значить, що ти не можеш збудувати меритократію, стати країною, з якою будуть рахуватися навіть Сполучені Штати Америки. Ще один факт, який мене дуже вразив в Сінгапурі, це те, що там є смертна кара, причому вона передбачена за дуже багато видів злочинів, ну, починаючи від вбивства, викрадення дітей і до наркотиків. Да? Тобто за наркотики смертна кара, причому вони не роблять виключень. Тому що, знаєте, як буває інколи в інших країнах, коли ну, є якісь там жорсткі способи за якісь злочини, так, але якщо, наприклад, попадається там умовно громадянин США, то посол включається особисто, да, ну і можуть відбутись там якісь речі, да, тобто більш поблажливо поставляться або там Канади, або якоїсь впливової там західної країни. Сінгапур жодного разу не зробив виключення. Вони повісили всіх, кого вони засудили за наркотики, не зробили жодного виключення, тому що Лі Кван Ю сказав, якщо я один раз зроблю таке виключення, то завтра ми знову будемо наркопритоном, і я ніколи цього не допущу. Всього лише кілька країн в світі є, в яких є смертна кара, і ну, це вважається не цивілізованим, не гуманістичним і так далі, але в Сінгапурі це так, і хоча відсоток підтримки такої норми в країні знижується, зараз десь близько 80% населення в Сінгапурі підтримують збереження смертної кари. Це значно менше, ніж було, скажімо, кілька десятиліть тому. Що ще мене абсолютно вразило? Це державна мова англійська. Перша мова англійська. Її ніхто практично не знав. Ну, на якому, може, на якомусь там рівні дуже такому побутовому, тому що все-таки це колишня британська колонія, але, ну, знову, що вони англійською мовою могли знати? Як чай принести? Ну, можливо. Але, ви розумієте, ввести державною мовою англійську в країні, в якій її практично ніхто не знає, зробити її офіційною, першою, в Сінгапурі кілька державних мов, ну, це був надзвичайно сміливий крок з боку Лі Кван Ю, і, чесно кажучи, спочатку його просто ненавидили, да, і деякі за багато дуже інших речей, які він робив, але сьогодні Сінгапур суперлідер. І я по телебаченню, коли був в Сінгапурі, ввечері включаю телебачення, прайм-тайм, вони обговорюють, знаєте, яке питання? Ну, я просто не повірив своїм вухам, коли це побачив. Вони обговорюють те, що таксісти в Сінгапурі досі використовують китайську примовку національну таку «ла» в кінці речення. Тобто вони розмовляють англійською мовою, але не можуть позбутися цього «ла». Ну, не можуть або не хочуть. І вони в прайм-тайм на центральному каналі в Сінгапурі ввечері обговорюють, як зробити мову сінгапурських таксистів англійською чистою. Я думаю, це якийсь був, мабуть, 11-й рік, я там був там приблизно 11-й чи 12-й. Ну, для мене це був просто шок. Я думаю, боже, невже ми колись доживемо до такого моменту, коли для нас це стане актуальною проблемою, що яка обговорюється прайм-тайм. Ще дуже цікаво, це те, що ну, на початках Лі Кван Ю не те, що його ненавиділи, його не розуміли. Він там спочатку взагалі жив в будинку за стальними такими спеціальними щитами для того, щоб вижити, коли він починав свої реформи. Та потім він багато речей робив, які люди ну то, що не підтримували. Вони просто не могли навіть це збагнути. Та? Тобто він будував високоповерхівки і переселяв людей з нетрів, таких підземних клоповників, переселяв їх ці високоповерхівки, і люди не могли змінити свій ментальний так би, уклад, так би мовити, і вони з собою там на 10-й поверх, кудись там на високі поверхи, затягували там домашній скот, який в них жив, там кіз якихось тягнули на балконі, їх селили. Ви уявіть собі просто це. Да? На першому поверху вони прорубали вікна, де вони торгували жувальною гумкою. Тобто вони не могли з себе вичавити це своє попереднє життя. І от з такої країни, з такої нації, з таких умов Лі Кван Ю зліпив одного з світових лідерів. Це ще
одне таке контрінтуїтивне абсолютно твердження і досвід, те, що ми та як думаємо на Заході, да? Тобто, що мудрий народ має там когось обрати, і цей хтось має виконувати волю народу. Та? Тобто, але ну, не завжди такі гідні цього мудрого народу виявляються його очільники. Та? Тобто, в Сінгапурі трапилось навпаки. Так от, щасливий випадок, мабуть, можу сказати, або, можливо, якась воля звище, вона привела до влади Лі Кван Ю, який, по суті, проєктував як архітектор, як інженер країну відповідно до свого розуміння. Він отримав гарну британську освіту, і він був етнічний китаєць, але був людиною такою дуже прозахідною, і Сполучені Штати Америки були одним з головних союзників Сінгапуру, тому це дуже цікава історія в цьому сенсі. До речі, тут ще одне протиріччя, таке дуже цікаве, що одночасне союзництво з США і одночасне принципове протистояння по багатьох питаннях, де Лі Кван Ю не прогинався, він не давав слабину, і більш того, навіть є такі публічні кейси, ви можете подивитись його інтерв'ю, коли він розповідав про те, як американці намагались його підкупити, і потім вони це заперечували, і він про це заявив жорстко, публічно, і змусив їх вибачитися в дуже нестандартний спосіб, і я думаю, що таких історій в світі насправді дуже, дуже небагато. Да? Тобто, і от таких лідерів країн з таким рівнем самоповаги, з таким рівнем мотивації, з таким рівнем інтелекту, фантастичного почуття гумору. Якось я вам розповім один жарт, який мені вдалося почути особисто від Лі Кван Ю. Це було просто неймовірно під час його виступу. Окремо з вами поділюсь. Ну і знаєте, що ще мене вразило? Тобто це два моменти. Це під час виступу Лі Кван Ю фантастична тиша в залі. Здавалося, що можна, знаєте, просто якусь волосинку в повітрі відпустити, і вона буде просто от висіти так, да? Тобто настільки стабільна тиша, настільки висока повага до нього. В той момент він вже не був прем'єр-міністром, він вже був, по-моєму, це називалось ментор-міністр, да? Тобто такий радник, він по суті був і авторитет моральний нації. От. Але фантастична повага до його особистості. А з іншого боку, так, спілкуючись з людьми, скажімо, на вулиці, з таксистами, читаючи потім про Сінгапур більше, я побачив ще одну тенденцію, що люди, які не застали цієї крайньої бідності на самому початку, вони якби не можуть оцінити, наскільки складну трансформацію країна пройшла. Вони вже сприймають як даність той рівень добробуту, той рівень там поваги, багатства, привабливості умов, порядку. Да? Їм здається, що так було і так є. А те, який колосальний контраст трапився з цим, то для них це досить неочевидна історія. І взагалі мені здається, що дуже важливо вивчати спадщину Лі Кван Ю, тому що дуже багато його досвіду управління державою, я би його просто робив обов'язковим для вивчення в Україні, причому, знаєте, зі школи, з університету, тому що якщо хтось з української молоді потім стане президентом, прем'єром, депутатом, то дуже бажано, щоб вони в дуже ранньому віці прочитали автобіографію Лі Кван Ю «З третього світу в перший». Я дуже раджу вам цю книгу. І якщо вам буде цікава ця тема, цей напрям, якщо ви скажете мені про це в коментарях, якщо ви будете підтримувати мій канал на Patreon, якщо ви будете ділитися лінками на це відео, якщо ви знайдете його корисними, то ми зробимо серію таких відео про Сінгапур, про те, що, чому і як Лі Кван Ю робив, для того, щоб перетворити абсолютно відсталу, бідну, без жодних перспектив країну на світового лідера, якого будуть поважати і до якого будуть прагнути приїздити найталановитіші люди з усього світу. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, підтримуйте мене на Patreon і до зустрічі.